Що робити? Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag liebe Mada, zum Geburtstag viel Glück. Ура! З днем народження, Влада! З днем народження тебе! А задувати? Загадати бажання. Ти бажання згадала? 3. Якого пса хочеш? Волохатого. Де, вона хоч з когось, з яким не треба гуляти. Кажи, що заказав, да, Лисицю? Це статую таку? Серйозно? З ним не треба гуляти, навіть годувати не треба. Немножко